Франція вирішила надати допомогу Бразилії у створенні ядерного реактора для нового багатофункціонального атомного підводного човна. Про це повідомляється у заяві президента Франції Еммануеля Макрона. Під час свого візиту до Бразилії Еммануель Макрон зустрівся з президентом Луїсом Інасіо Лулою да Сілвою. У ході зустрічі була обговорена оборонна співпраця між країнами, і у результаті домовленостей Франція зобов'язалася надати допомогу Бразилії у розробці ядерної силової установки для майбутнього підводного човна. Проте було підкреслено, що Бразилія повинна дотримуватися всіх зобов'язань, що випливають з політики на розповсюдження ядерної зброї. Макрон наголосив на тісній співпраці між Францією та Бразилією у реалізації різних оборонних проєктів, включаючи будівництво французьких підводних човнів «Скорпен» в Бразилії та інші оборонні програми. Варто відзначити, що у Франції вже є значний досвід у проєктуванні ядерних реакторів для підводних човнів, а з 1960 року країна активно будує атомні підводні човни з ядерною силовою установкою. Зі свого боку, Бразилія розпочала розробку власного атомного підводного човна ще у 2008 році, а будівництво корабля під назвою «Альвіаро Елберто» розпочалося в 2018 році. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!